Так, Вова. Славних українців сьогодні прибули до Чернігів. Вас чекали рідні, вас чекали близькі, вас чекали бойові побратими. Нарешті цей день настав. Будемо шукати і знаходити кожного нашого побратима, нікого не залишимо там. Сьогодні впевнений в тому, що цей радісний день, нашу радість поділяють тисячі і тисячі українців, які дивляться нас по телебаченню, які щиро радіють, що нарешті, після довгих днів, тижнів і місяців, ви повернулися додому. Не зламані, не зрадивши, міцно тримаючи бойовий дух, продемонструвавши найкращі якості українського воїна. Я, як президент і як Верховний Головнокомандувач, хочу подякувати вам за всі ці якості. От я вам кажу, в мене, як президента, як у простого громадянина, серце переповнюється радістю за те, що ви новий рік, як я і обіцяв, новий рік зможете зустріти з родинами, з бойовими побратимами. Здійсниться те, що ви і ми так довго чекали. І ще раз, я дуже дякую вам. Дякую, що ви є. Дякую, що ви є. Спасибо вам велике. Героям слава! Слава Україні! Друзі, ласкаво просимо додому. Дуже дякую. Спасибі. Завтра вже зранку, ну вже сьогодні, точніше, не завтра, бо завтра. Вільнений дати шану і повагу вашому подвигу. Будемо шукати і знаходити. Сьогодні впевнений в тому, що цей радісний день, нашу радість поділяють тисячі і тисячі українців. Новий рік празднувати вдома – це велике щастя, так що всі ми дуже раді, всі ми дуже вдячні. І слава Україні, і ми ще про нас почують. Поборемся, звичайно. Батальон Донбас. Ну, приятно, что нас встретил президент. Спасибо за то, что сделали для нашего освобождения. И мы надеемся, что наших товарищей, которые там еще остались в плену, 11 человек тоже в ближайшем времени освободят. Судя по той информации, которая к нам доходила, Украина идет в правильном сейчас направлении. Это то, чего мы очень ждали и надеялись. И очень довольны, что президент Порошенко прикладывает к этому максимум усилий. Манилов Дмитрий Геннадьевич. 4 місяці ми пробули, 125 днів. У нас там, скажімо, було не солодко, теж тримали. Та була надія, у нас сім'я, крепка родина, за яку ми йшли, за яку переживали. І за нас родина дуже сильно теж переживала. Ну, у нас головна надія була любов до батьківщини. В основному те, що нас тримало. Тут всі хлопці, які були. То це було любов до батьків. Ми дуже раді, що ви вдома!